Журналіст день за днем потребує допомоги. Кореспондент новин Микола Момига з травня перебуває на лікуванні. У нього виявили гематому в стегні, що давила на нерв. Нині лікарі видалили новоутворення, однак після операції виникли ускладнення. Почалась внутрішня кровотеча. Журналіст перебуває в лікарні Святого Луки. Нині крововилив медикам вдалося зупинити, але для відновлення Микола щодня потребує донорської крові. У нього перша група з позитивним резусом. Крім того, необхідно зробити запас плазми. Для цього підходить будь-яка кров. Сьогодні її здавали 13 небайдужих кропивничан. Однак лікарі наголошують, переливання необхідно буде робити ще кілька днів, тож просять донорів не припиняти збір. Родина журналіста витратила на лікування вже понад півсотні тисяч гривень. Щодня лікування обходиться мінімум у 1000 злишком. Тож рідні та друзі просять і про матеріальну підтримку. Прогнозы, в принципе, на данный момент можно говорить, что благоприятные. То есть данных за кровотечение нет. Единственный момент, нужно восстановить показатели крови, потому что снижены гемоглобин, эритроциты.